Не все добре. На дорогах Запоріжжя ДТП за участі одразу 5 легковиків. А ще чоловік на водному мотоциклі налякав відпочивальників і вирішили конфлікт на ножах зі смертельними наслідками. Про це та інше далі коротко. В Запоріжжі через неуважність водія зіткнулися одразу 5 автомобілів. ДТП сталося в Дніпровському районі. Водійка за кермом Міцубісі рухалася з перевищенням швидкості, не стежила за дистанцією, в результаті чого в'їхала у припарковані на узбіччі ВАЗ, ЗАЗ, ЛАНОС і Фольксваген. Ніхто з людей ушкоджень не отримав. Автомобілі в Запоріжжі не лише билися, а й горіли. Вогнеборці за добу ліквідували одразу 2 такі пожежі. На вулиці Приходській в Олександрівському районі зайнявся мотор «Фольксвагену». Його вдалося загасити за 15 хвилин. Інше загоряння сталося в Шевченківському районі на вулиці Чарівній. Тут горіла «Шкода», пожежу ліквідували за півгодини, постраждалих немає. Відпочивальник вийшов у відкрите море на водному мотоциклі у Бердянську без відповідних дозвільних документів і порушив прикордонний режим. До того ж, на нього скаржились інші відпочивальники. Водний мотоцикліст різав хвилі на великій швидкості неподалік від дітей. На порушника чекає штраф. В Запоріжжі біля магазину вбили людину. Конфлікт виник між чоловіками, і вони вирішили розібратися за допомогою ножів, які придбали у тому ж закладі. Один з них помер у лікарні від отриманих поранень. Підозрюваного у вбивстві затримали в Комунарському районі. Він бігав з ножем вулицями. В Запорізькій області виявили 4 іноземців, які перебували в Україні незаконно. Це громадяни Азербайджану, Нігерії, Чехії та Російської Федерації. Загалом перевірили 60 осіб. На порушників, за інформацією управління Державної міграційної служби Запорізької області, склали адмінпротоколи на загальну суму понад 15 тисяч гривень.